Боротьба за медалі до останнього поєдинку. Матчі п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу у групі А стартують на арені комплексу «Золотогора» в Ужгороді уже в п'ятницю 28 квітня. Після 10 зіграних поєдинків «Карпати» лідирують із 16 заліковими пунктами. І нині перед нашими дівчатами серйозне завдання – утримати гандикап і набрати максимально можливу кількість балів. А для цього потрібно, для початку, обіграти принципових суперниць львівську галичанку. Важко підходимо в плані, що є у нас хворі, травмовані. У нас вибула вже до кінця сезону точно це Аліса Петрів. Травмована в нас Політаєва, але відновлюється. І травмована Мілана Шукаль. Ми надіємося те, що вони відновляться або підведемо їх навіть в такому стані до ігор. Важкі ігри завжди у нас з галичанкою, і календар у нас важкий. Так що велика кількість ігор, і основне завдання – зберегти команду. Попри те, що через травми ігри пропустять кілька гравчинь «Карпат», у колективі панує бойовий настрій. Дівчата налаштовуються тільки на перемоги, адже календар в Ужгородок наднасичений. Поміж двома поєдинками української суперліги у суботу «Карпати» зіграють не менш важливу гру в угорському чемпіонаті. Там наші гандболістки посідають третю сходинку у другому дивізіоні, а грати доведеться проти найближчих переслідувачок. Ми багато опиту набираємося. За цей період ми багато чому навчилися. Команди там всі на рівні грають. Я би не сказала, що є велика різниця між першим та останнім місцем. А тут у нас трошки по-іншому, але все теж сильний гандбол показують. Настрій у нас тільки переможний. Зараз уже останні ігри йдуть в сезоні. І, звісно, ми хочемо показати, на що ми здатні. Кожна гра починається з рахунку 0-0. І вже відчувається кінець сезону, відчувається втома. Було дуже багато ігор в чемпіонаті України, в угорському чемпіонаті. Цей місяць буде дуже тяжкий, тому що зараз буде 2 тури чемпіонату України, ще у нас 4 гри чемпіонату Угорщини. І сподіваємося, що ми займемо призові місця в цьому сезоні. П'ятий тур української жіночої суперліги – передостанній в цьогорічному розіграші. Шостий буде з'їзним для команд із обох груп суперліги. Підсумковий розподіл місць відбудеться за набраними очками у зведеній турнірній таблиці. Кожна команда зіграє по 15 матчів. А між тим «Карпати» ще змагатимуться і у фіналі 4-х Кубку України. Все робиться для того, щоб успішно пройти, тренуються дівчата, відчувають відповідальність, тому що ми рідко так буває, щоб 3 дні поспіль грати відповідальні матчі. Плюс нас чекає міжнародні матчі в Італії, запрошені команда «Карпат», яка в прошлому році зайняла перше місце, і тому вони перше зразу нам запросили на міжнародний турнір, який буде проходити в Сардинії. Тобто дуже насичений спортивний графік. Тож матчем-відкриттям туру стане поєдинок між галичанкою та карпатами 28 квітня о 17:00. Другий свій поєдинок ужгородки зіграють проти львівської політехніки у неділю 30 квітня о 14:00. А поєдинок угорської ліги проти команди із міста Козенцбарцької відбудеться у суботу 29 квітня також о 14:00 за київським часом. Усі ці ігри «Карпат» можна наживо дивитися на ютуб-каналі «21 Ужгород», а матчі української суперліги і в прямому ефірі нашого телеканалу.